І будете сидіти ще, якщо будете себе вислужити. Ваша честь, я вас припиніться. Ну що це таке? Ваша честь, я маю право на вас. Це погрози чи як мені розуміти? Давайте домовимося так, що одна образа... Значить, одна хай образа... подає людина, у нас йде запис, хай подає людина в суд, хай подає куди хоче. На сьогоднішній день існує рішення суду. Так. Адміністративного Львівського окружного адміністративного управління. Я вважаю, що смі, якщо їх чоловік. Вносити, то їх треба вносити лише в шосту чергу. Тому що це йде різні штрафи. Я запишу, не пишу. Пред'явити, передати. Я думаю, фамілію вашу. Хто ви такий, що ви перевіряєте посвідчення? Я не перевіряв, я записую. Хай пред'явить людина це. Я ще пред'явлю йому свої повноваження. Дайте, будь ласка, оригінали подано за заяву. Все, запишіть, будь ласка, я теж журналіст. Міністерство внутрішніх справ. І я ваш, зафотографуйте мені, я його на всю Україну. Уже зафотографовано. Я добре знаю, хто ви такий по минулому житті. Він Голецькому, на кого ви працювали? Наказ. Згідно з оригіналом. Ага, бачу. Зі штаб. Ну, виконавчий лист, це що? Це ксерокопія. Правильно, виконавчий лист з ДВС знаходиться. Ні, так а коли хто завіряє? Коли перейдемо в санацію або в ліквідацію, виконавчий лист, оригінал перейде до матеріалів справи. Я правильно, бачите, дивіться, у нас є господарський процес. Там сказано, що задаються оригінали або належним чином завірені копії, так? Да. Значить, належним чином у нас нотаріус завіряє. Початкою підприємства, якщо це відповідні докази, а там що стоїть? Якщо за дорученням представляє особа, то достатньо підпису, прізвище, ініціал і зазначення напису згідно з оригіналом. Якщо це юридична особа, а ім'я директор, то тоді дійсно печатка. Так, а у нас зараз... В даному випадку головний спеціаліст Романова, яка діє за дорученням. Так, так. Вона завіряє чимось. Тому це маленька ручка. Вона несе повну відповідальність, надана до судового засідання. А можна сфотографувати це для того, щоб просто... Ви маєте право, відповідно до норм господарського процесуального кодексу, коли нас знайомитися. Я їх йому реально накладу, як вони. Ліквідатор, ліквідовується підприємство, вони... Криворіж газ. Ви, да? Будь ласка. У нас виникало питання. Щодо представництва, тобто заповнення актів приймання передачі, здачі приймання виконаних робіт. Так, у нас було укладено три договори. Перше, це 30 грудня 2013 року. У нас було укладено два договори. 956 шановні представники, давайте судове засідання, будь ласка. Приписано директор Маркулова ОП. Далі була надана довіреність на Муртазіна, який підписував додаткову угоду до договору. Та акти здачі прийому виконаних робіт. Тобто ця особа вона діяла на підставі довіреності. Третій договір на виконання робіт щодо відключення зовнішнього газопроводу, він був підписаний вже директором Роденко Анатолієм Степановичем. Ну, ось я Роденко Анатолієм Степановичем. Так. І ось ваші підписи, ваше прізвище. Оце? Так. Прізвище може і моє. А все на що підписи, дивіться, все мій підпис факт. Порівняйте самі. Ну, я ж не... Я можу казати, якщо це не мій підпис. Ви бачите? Акти підписані, є довірність, коли виконані... Якщо так, так що мені тепер вже сідати в тюрму, що хтось написав? Так, при чому тут сідати, якщо не можна сідати? Ось мій підпис. Не треба робити спеціальної почерпознавчої експертизи, для того, щоб показати, чи це мій підпис чи ні. Я більше того, я не проти, але акти ви підписуєте тоді, коли було захоплено в нас підприємство. Тобто у нас є представник Дніпролії, і хай він скаже, коли захопили. Я не знаю, значить, коли як були могли. Захоплені, були виконані роботи, якщо у нас, відключення. І ось у нас є людина, яка була, це арбітражний керуючий, яка була на території. Чи вона бачила ці об'єкти, чи ні? Чи вона писала їх, чи ні? Я не був там. Ну, ви були директором.
Так, дивіться, якщо ми нашу газову станцію, її треба описати, зінтеризувати і продати. В 2015 році було припинено відключення зовнішнього газового. Скажіть, будь ласка, представник РДП, ви надали довідання саме прийняття надання від директора Миколи Анатолійовна на ім'я Я не знаю, я ніколи не був на тому заводі. Мартазіну. Шамілєвичу. Він є також у списку працівників, які... Довіреність видана до 31 грудня 2014 року. Акт, один із актів від 31.01.2015 року. Підписаний даним представником. Це акт номер 1559. Договір 956М від 30.12.13 року. Він був працівником і лише довіреності, я ж не знаю. У нас довіреність була надана, що знайшли. Ну так, ви юрист? Так. Правомірно стоїть підпис на акті після 31 грудня 2014 року, коли закінчилась дата цієї доручення, 31.01.2015 року. Правомірність підпису на дані акту значить приймання передачі виданого кредиту. Ну, у нас були дані щодо того Мартазіна, він підписував. У вас є значить, ще якась доручення? Ну, наскільки мені відомо, поки що нічого не знайшли. Та не знали, та на 15-му році вже ніхто не працював. Знову ж таки, працівники Криворіжгазу, коли вони заходять на об'єкти, вони не провіряють. Інші доручення, інші акти були до 15-го року? Так. Акт, який був підписаний за оцим договором 956М від 31 січня 2015 року, це той період, коли вже був директор Руденко. Він наголошує на тому, що він не знає цього виробника. Є він в списках працівників. Почекайте, її може бути і є прибиральниця на цьому підприємстві. Але їй надано право ставити підпис. Ну, що стосувалося 14-х років, то у нас є довіреність. Якщо я не задавав питання вам за 14-й рік, я задав питання щодо 31.01.2015 року. Саме акт номер 1559. Правомірність даного акту приймання передачі. З урахуванням підпису Мартазіна. Кредиторські які були? 4027 гривень 82 копійки. А за цим актом сума? За цим 1384. Зрозуміло. Присідайте, будь ласка, розповідно. Вам відомо було про дану довіреність? Відповідно до акту приймання передачі. Відомо вважаю, що немає довіреності на 15 рік, то акт суму
суму за акту 15,59 у розмірі Якщо ми хочемо підставити суд про те, що зарахувати, ми можемо це зробити. І я можу навіть за певні гроші призначити. Але якщо ми хочемо істину, то ми повинні сказати, якщо був там злочин, то був злочин. Після 10-го злочин повинен бути доведений судовому порядку, судовому, не правоохоронному порядку, а в судовому. І повинен бути вирок суду. І це буде підставою для внесення будь-яких змін до реєстру вимог кредитора або до будь-якого іншого судового процесуального документу. Ну, ваша честь, от я кредитор Вельвейса, там, наприклад, Лукашук, я його посаджу до числа 15-го, Лукашук подавав заяву про притягнення до кримінальної відповідальності по десятку статей Сурового. Так? Так само нас, Жиленко, може подати про притягнення до кримінальної відповідальності і працівника Криворожгаза. Ну, якщо винен у цьому Муртазін, чи як його звати, значить, хай він і його. Ну, вона ж зобов'язана буде подати вам таке саме клопотання. Зобов'язана. Якщо в ході виясниться, що майте, вона буде домовлянена. Я не проти, я даю підтримую. Є вимоги щодо розпорядника майна, який повинен вживати відповідний захід. В законі чітко визначено, що розпорядник майна повинен зробити. В тому числі розглядати кредиторські вимоги. Якщо є будь-які помилки кредитора, то розпорядник майна повинен відхилити разом з вами дані кредиторські вимоги. Правильно, якщо стоїть печатка... У нас є взагалі. Так. У нас є акти виконаних робіт. Деякі акти виконаних робіт дійсно підписувалися даним представником за дорученням. Один акт підписаний даним працівником за дорученням, але доручення вже закінчилось. Цей акт не може бути прийнятий як доказ. А інші акти... Так я ж ви це хотів знати, за який період акти? Я ж не можу собі представити. Якщо це після 10-12, то у нас є і розпорядник майном, і є представники, коли були виконані ті роботи, які ви хочете стягнути гроші? 26.06.14 року. Приймаю. Другий акт, спірний акт, який 31.01.15 року. Відкидаю. Це декларована, так? Не відкидаю, а відкидаю. Законом визначено відкидаю. Акт наступний. Тридцяте. Вісімнадцяте, дванадцяте, чотирнадцяте. Відпадає. Вже не було на тері. Не було. Ця сума вже давайте будемо в даному акті визначити, що роботи надавали за період з 1.10.14 по 31.12.14. З 1.12, так? З 1.10.14 по 31.12.14. 1.12. І дають його ще, не закінчився місяць, а нам вже акт чи цей виставляють, да? Ще не надані послуги, вже виставляють, правильно? 31.12, це значить канун нового року, а нам видають коли? За два тижні до цього, наперед. Що виконають ці роботи, чи як я правильно розумію? А у вас є такі
можливості нарахування. Не надали ще послуг, але вже давай приймати. Це також іде річ договору. Акт, ну, я не знаю, договір, є акт 29587. Вона була до 18-го року, врати вже знаємо. Руденко. Я вважаю. По-друге, Ігор розстроївся повністю. Через мене насіло розігнав без податкової інспекції в заводському районі. Нема з ким говорити тепер там. Всю звільнили, всю податкову звільнили. Ну так, а в чому вопрос? У нас договор підписан 30 декабря 2013 року. Договор? Питання, почекайте, Родин. Питання. Акт зазначено. В акті від 18.12.14 року номер 29587 у вас відкритий? Так. Да. Що послуги надавались з 1.10.14 по 31.12.14. Ну, це ставлять в цей період. Я не знаю, чому ставиться такий період. Акт підписаний. Ви прийшли представляти повністю ПАТ «Криворіжгаз». Ви повинні відповідати за кожного працівника, який працює на даному підприємстві, якщо вам надано доручення. Чому акт виписаний раніше, чи надані послуги? Нужно объяснить, почему стоит период с 1 жовтня, правильно, по 31 декабря. Не, поясните, почему акт выписан раньше, чем закончился период, зазначенный в акте. Вы видите это питание? В акте. Видите? Да. Разница есть? Почему раньше акт выписан, чем закончился период надания послуг? Место. Акт номер 2-0-3-1. Далі дуже плоха копія. За січень 15-го. У вас є рівня? Да. Все, дайте у вас. За січень 15-го року. Це щодо відключення зовнішнього запроводу. А що ви нараховували? Саме роботу по припиненню газопостачання, ну, відключення цього газопроводу зовнішнього. А для чого ви відключили, якщо не таке? Ну, тому що перестали платити? Ну, звісно, знаю, ваше дело. Зрозуміло. Наступний кредитор. Дніпра-Лія. Так. Спільна 1000 гривень. Так. Все ж таки, ви отримали цю тисячу? Ні, не отримував. Тому що попередньому судовому засіданню стояло питання, що отримали. Засувало. Тобто листи товариства КАК, типу, на жаль, не встиг отримати двочетвернкова справа, тому що 1000 гривень. А не була сплачена, але ми заявляємо і письмово клопотання зазначило, що 1000 гривень це була втягнута солідарна по рішенню суду, вона не сплачена. А також ми дали розрахунок з урахуванням вимоги суду статті 534 щодо зарахування оплат, які були отримані по примусовому виконанню рішення, тобто там розрахунок додається, саме сума основного боргу і сума судових витрат. Ця тисяча була також пред'явлена до виконання, там вона в довідці загальній від Державної виконавчої служби. Тобто погашень не було? Не було.
прошу на підтвердження рішення. Так. Розпорядок. Сума, гроша сума розмірі 134 987 гривень 20 копійок, підлягає погашення на четверту чергу на думку розпорядника майна. І сума 8 443 893 гривень 86 копійок. Це штрафні санкції на спільку 660 гривень. Шоста, ну, вважаємо, ми заперечуємо щодо шостої черги. Ми звернулися до суду, бо вважаємо, це не та настойка, яка передбачена саме законом про відновлення поводу стосовності та банкрутства підприємства, до суду щодо роз'яснення правової природи і саме, що це не устойка, тобто яка відноситься до шостої черги. На жаль, на сьогоднішній день немає роз'яснення рішення суду, тому ми його надамо пізніше. Ну, крім того, ми писали щодо цього письмове пояснення, давали раніше судове засідання, що саме є ця сума стягнення, яка передбачена рішенням суду. Просто це в зв'язку з тим, що там звучить слово «неустойка», а згідно самого навіть тексту рішення описової частини суті спору, це ну, не є неустойкою, штрафом або панелі. Відповідно до вимог закону України про одного працевлаштування споживача або був визнаний банкрутом, наступне це у нас саме штраф і пеня. Так, я зрозумів. Ну, я... В рішенні суду вказано неустойку. Так, так, ми ж, я повторюсь, звернулися до суду, щоб роз'яснити рішення, що саме мається на увазі, бо саме по тексту рішення і позивні вимоги були, звучали по-іншому, не стягнені неустойки. Тобто суд зазначив це лише як неустойка, але ми вважаємо, що це не неустойка. Були збитки за користування, бо справа, ця сума заборгованість, вона виникла за несплату